На першу раду регіонального розвитку Смиської ОТГ були запрошені експерти та керівники Дубенської РДА. Також свої думки висловлювали представники Рівненського центру розвитку місцевого самоврядування та відділення Асоціації міст України у Рівному. Зокрема, його консультант з бюджетних питань Людмила Кушнер зауважила, що за минулий рік Смиській ОТГ вдалося показати гарні фінансові результати. 2018 рік ви закінчили з перевиконанням майже на 6%. От маєте перевиконання 1,5 мільйона тільки по власних доходах. В цілому в середньому по області України цей показник складає 105%. По Україні середній показник тенденції росту порівняно до 2017 року складає 21%. Ваша громада має 26%. Ситуація з розвитком громади могла бути кращою, аби не тіньовий бізнес. Є багато недобросовісних платників податків, наголошує заступник селищного голови Вікторія Костюк. По запланованому бюджету на 2018 рік було близько 62 мільйонів. В нас отримали ми понад 57 мільйонів. Тобто було певне недофінансування, можна так сказати. В чому проблема? В тому ж самому тіньовому бізнесі. Тобто не всі платники податків виявилися чесними з нами і з самими собою. Активні жителі громади залишились задоволеними проведенням першої ради регіонального розвитку у Смизі. Запевняють, це гарний майданчик для комунікації та вирішення найнагальніших питань. Рада регіонального розвитку – це на сьогодні важливий крок, який зробила наша громада для того, щоб Рівненський регіон розвивався, щоб він зміг досягти рівня вищого і кращого, вирішити ті проблеми, які на сьогодні є дуже актуальними, зокрема дороги, зокрема освітлення та інші такі нагальні потреби, які стосуються кожного громадянина нашої ОТГ. Члени Ради регіонального розвитку мали можливість донести до учасників плюси і мінуси реформи децентралізації у Смиській громаді, щоб разом вирішити проблемні питання та знайти можливості для залучення додаткових коштів на реалізацію запланованого у 2019 році. Владислава Стецюк, Павло Невесенко, випуск новин.